У другий день свого візиту до України заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр навідався у Львів, де зустрівся з мером міста Андрієм Садовим. Мер показав гостям на інтерактивній мапі події останніх місяців та цілі, які були поставлені перед містом. Андрій Садовий додав, що від початку війни в країні через місто пройшли більше 5 мільйонів переселенців. Під час зустрічі Левенте Мадяр розповів, що Угорщина може допомогти Україні тими засобами, які зараз доступні. До прикладу, держсекретар повідомив, що Угорщина готова прийняти на лікування безлімітну кількість постраждалих унаслідок бойових дій військових. Також він підкреслив, що Будапешт забезпечив 1000 стипендій для українських студентів, які через війну були змушені припинити своє навчання. Угорщина готова прийняти велику кількість постраждалих внаслідок бойових дій, дітей на лікування та піклуватися про одужання українських військових. Також Угорщина готова продовжити програму з надання стипендій, у межах якої ми готові прийняти студентів вищих навчальних закладів, які змушені покинути країну, змушені призупинити своє навчання. Ми готові ще більше розширити нашу програму по гуманітарній допомозі на даний регіон. Екуменічна служба допомоги вже має офіс у місті Львів, через який реалізується програма угорського уряду. Левенте Мадяр також зустрівся з керівником Львівської обласної військової адміністрації, якого він теж проінформував про можливості допомоги, які пропонує Угорщина. Після цього держсекретар продовжить свій візит до України в Києві та його околиці, де через екуменічну службу допомоги Угорщина допомагає у відбудові громад, які постраждали від війни.